мою доньку лишили те, що її батько поведе в садок. Мені найбільше болить навіть не за себе. Чоловік учасниці акції Олександра перебуває у полоні. Жінка каже, коли їй важко, спілкується з чоловіком у віснах. Відчуваю зв'язок, коли він сниться. Ну, дуже його прошу, будь ласка, дуже вже важко. Мені потрібно, щоб ти прийшов і сказав, що все добре. І він сниться. І тоді трошки це заспокоює. За словами Олександри, перша акція відбулася на день її народження. Ми вже приходимо більше року, ніхто не міг навіть подумати. Точно я не думала, що ми будемо тут ходити рік. Думали так, пару тижнів. Ми виходимо тут, бо наших близьких не обмінюють. Чоловік вийшов з Азовсталі, більше року в полоні. 30 людей зібралися на безстрокову акцію на підтримку військовополонених. Востаннє з хлопцем телефоном спілкувалася у квітні 2022 року, розповідає наречена військовополоненого полку Азов Таїсія. Що з ним сталося після цього, дівчина не знає. Останній раз отримала від нього смс, це було 11 травня 2022 року, перед тим, як вони отримали наказ від вищого військового командування і були евакуйовані із заводу «Азовсталь» під контроль Російської Федерації в полон. На сьогоднішній день про його життя, здоров'я, про його перебування в полоні я і його рідні повністю дезінформовані. На підтримку військовополонених щоп'ятниці на акцію приходить Тамара. У серпні безвісти зник її брат. 30 серпня при виконанні бойових завдань. Мені дуже шкода матерів, жінок, сестер, які чекають. За словами організаторки акції Лесі Стебло, наступну акцію планують провести 22 вересня. Михайло Жила, Світлана Крантовська, Суспільне новини, Хмельницький.